Вітаю всіх на Укрлайф ТВ. Нарешті програма «Музичний стрій» розпочинає свій новий сезон. Сьогодні у нас в гостях відомі музиканти з відомими прізвищами. І сьогодні ми будемо вести розмову не тільки про справжню музику, але й в цьому контексті про цікаві музичні проекти. Доброго дня. Доброго дня. Я вам представляю відома скрипалька, солістка камерного ансамблю «Київські солісти», викладач Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського Мирослава Которович. Доброго дня. Та заслужений артист України, артист квартету баяністів імені Резоля Національної філармонії України Ігор Саєнко. Доброго дня. Перш ніж розпочати розмову про проєкт, який представляють ці музиканти, в мене одне питання до Мирослава відразу. Всі музиканти кажуть, що ти просто майстер вигадувати різні цікаві музичні проєкти. І що в тебе в голові завжди купа оригінальних яких музичних ідей. От скажи, будь ласка, що тебе надихає на такі вигадування? І, а потім ще скажеш, який саме значущий з цих проєктів, яких ти зробила? І чому? Ну, насправді я майстер вигадувати, але я не стільки їх вигадую, скільки я доводжу до кінця те, що я вигадала. Це дуже круто. Так, тому що вигадую не так часто, але все-таки да, досить виходить воно яскраво, тому що я його вже доводжу до такого, от до того, що я побачила в перший момент. Тобто в мене практично завжди всі проекти, я їх бачу одразу і тільки потім все підлаштовую. Тобто під те, ідея що у тебе народжується вже повністю готова від початку до кінця? Ну, як правило, так. Звичайно, якісь нюанси додаються, але ну, як правило, я вже бачу спочатку, як це буде. Правда, щоб це відбулося, має пройти якийсь час. Тобто один проєкт не може, ну, я не можу народжувати постійно їх. Тому ти доволі своїми проєктами? Ну, задоволена, звичайно. По-перше, це відчуття життя.
коли от, насолоджуюсь самим процесом підготування проєктів. І от зараз в нас є блискучий, такий любимий мій проєкт «Танго Сторі». Він дуже такий і особистий, і в той самий час він, ну, виявилося так, що резонує з тим, що відбувається навколо. І, тобто, якось, я думаю, що, ну, це тому, що, напевно, людина, яка щось в своєму житті пережила, і вона може відчувати дуже добре те, що відбувається з кимось іншим. Ну, і наразі дуже багато, я думаю, спільного. Я відчула в тій ситуації, що зараз ми знаходимося, на жаль. Тобто я це в якійсь меншій, звичайно, мірі, але в особистому житті таке відчуваю. Чуєш, у мене, я думала задавати це питання чи ні, воно в мене стоїть останнє. Я чомусь хотіла задати його Ігорю, але ти сама підвела до цього. Я хотіла запитати, все ж таки, музикант – це просто якийсь канал Бога, який несе через музику там якусь любов, там, чи те, що дає музика, чи все ж таки він повинен бути громадянином? Я не знаю, на що я це питання задаю. Я так думала, задавати його чи ні, але ти сама про це почала. Мені теж дивно, що він без прелюдії зразу так ховає на Танго Сторі вийшли. А Танго Сторі для мене це, звичайно ж таки, і громадянська позиція теж для мене тепер вже. Спершу це була особиста позиція, а тепер вже і громадянська. І ми не можемо жити поза контекстом. Це, мені здається, музиканти, в принципі, неможливо. Музиканти не можуть жити поза контекстом. Ну, по-перше, так, да, музиканти. І я думаю, що це на емоційному рівні навіть. Не тільки на якомусь ментальному, або, там, знаєте, людина освічена там, і так далі. А це і на емоційному рівні, тому що те, що в повітрі, тонкий музикант завжди відчуває і завжди транслює, і завжди через себе пропускає. Але тільки емоції, але якісь духовні речі може. Абсолютно. Емоції, абсолютно. Це ж не завжди духовна річ, правильно? Абсолютно. І духовні речі, і, звичайно ж таки, через свій досвід, але я вам скажу, що дуже багато все-таки, ну, я по собі так думаю, що я все-таки транслюю. Я як іноді, як дзеркало відбиває щось. Ну, мені так здається. Тобто, я думаю, що музиканти і різні, по-перше. Всі абсолютно різні. Ну, от, що стосується мене, то от, завдяки от такому аналізу спершу, але все ж таки більше то на такому духовному і емоційному рівні. Все ж таки. А Танго Сторі – це ідея з танго, чия? Ігор, ваша? Мабуть, десь спільна. Спільна ідея, так? Скажімо, для мене почалося так, що одного вечора подзвонила мені дівчина з приємним голосом, назвалася Мирославою Которовичем. Ви до цього не були знайомі? Ні. І щось там дуже-дуже швидко треба було, 3-4 дні, треба було їй зіграти два танго Астора Піацолли з оркестром і з баяном. І вона подзвонила і запитала, чи можу я, чи зможу вивчити, зіграти з нею. І ми ці два танго зіграли. І, ну, мені взагалі ця музика Астора Піацолли, всі його твори без виключення. Я дуже люблю все, що я чув. І якось у мене була така просто десь далеко дуже в голові ідея, що було б гарно зіграти більше музики цього композитора. А Мирослава пішла ще далі, вона запропонувала зіграти такий концерт із, саме з танго, і ми почали шукати танго у інших композиторів, які, ну, були дуже відомі як класичні композитори, це і Шостакович, і Барбер, і Шнітке. І якось дуже багато всього було напрацьовано, що воно все вилилося в такий проект, ж, да? Так, можна навіть сказати, проект. А скажіть, будь ласка, чому, коли річ йде про танго, то відразу баян або акордеон?
От чому інший інструмент, що не може так зіграти глибоко, так і трагічно, це танго? Це що за стереотипний такий вже інструмент? Ну, мабуть, тому що батьківщина танго Аргентина і бандонеон – це аргентинський інструмент, який має дуже глибокі такі народні коріння. Але ж бандонеон – це не баян. Так, бандонеон, але, скажімо… Це все від Астора П'єцолла пішло? Тобто... Так, ну бандонеон – це теж інструмент із роду гармонік, і ну, не так багато… Ну, індійська гармоніка, до речі, теж гармоніка. Так. Але ж на ній танго не зіграє. Звичайно. А от ну, баян, скажімо, на сьогодні він такий універсальний інструмент, тобто на ньому, звичайно, не можна повторити цей дуже специфічний і дуже теплий звук бандонеону, але можна відтворити настрій, я думаю, цілком. Ясно. А ну, ви ж не вдвох цей проєкт реалізуєте, з вами ще й ансамбль «Артехата», я так розумію, да? А до речі, хто придумав цю назву? Назву довго придумували, у нас взагалі такий дружній колектив, і ми грали, щось вирішили, що як це так, вже питають, хто ви такі, як ви називаєтесь, а назви ще нема. Ну і це десь тривало місяць, напевно, ті пошуки назви, тому що або в латиницю йшли, там вже все поле перепахано, там всі назви вже є, або я дуже хотіла, щоб там щось українське було, дуже хотіла. Теж щось не лягало, тому що думали, що якийсь гурт зразу. Ну, і ось такий етнічний врешті, гурт, да? Да, врешті було декілька назв, які ми, ну вже точно, от цю вже назву ми забетонили, вже все, вона вже точно буде. На наступний день, ні, не годиться. Отак от кілька разів, аж врешті чомусь мені здалося, що от «Артехата», вона і весела, і вона досить така весела, тому що з викликом, по-перше, така гучна, і там є наша хата, яка все-таки з подвійною «Т», трошечки такий натяк трошки на Італію. Наша. На Італію я собі так там, як там… Арієтта чи ще щось таке. Але в той самий час це про мистецтво, і в той самий час це про те, що якщо є корінь хата, то щось таке домашнє, дуже затишне. І от врешті ми вийшли на це, що це творча майстерня, що це не просто ансамбль. Ну і в принципі, творча майстерня, вона ще й кадрику є чи ні? Чи це просто... Абсолютно точно кує, тому що спершу ми починали, як допоможіть, там, може, як ви вважаєте, от, гарно було б разом пограти, а тепер я вже пропоную і соло виступати, і в той самий час ми граємо, от, наприклад, один проект у нас буде з поетесою, і з поетесою такою авангардною, дуже цікавою, українською, але російськомовною Євгенією Більченко. І ну, то щось нове, і я дивлюся, що артисти моєї майстерні, вони розвиваються, їм цікаво і розвиваються в різних напрямках. І це, ну, це радує, це дуже цікаво. Тобто ідея створення цієї артехати теж твоя? Чи це також колективна якась ідея? Ти сама зібрала цей ансамбль? Так, да, навколо себе згуртувала. І, ну, ви знаєте, я думаю, що те, що ми маємо сьогодні, да, ми цим займалися раніше. Сьогоднішній день – це те, що от ми зробили щось раніше для того, щоб він відбувся. І «Артехата» так миттєво виникла, але я, ну, я розумію, що це робота, я не знаю, там кількох років. І але таких і душевних, духовних сил багато на це витрачено. І це просто плід. Це вже плід. А люди, які навколо мене зібралися, які підтримали мене, і яких зараз я підтримую один одного, це, мені здається, це взагалі дарунок Божий, тому що я можу сказати, знайти зараз дуже от на початку розмови, що Мирослава майстер всіляких ідей і проєктів, вона ще, я помітив, майстер притягувати до себе якихось таких цікавих, незвичайних і надзвичайних людей.
Я не про себе, а про... Ні, я не про себе, а про решту людей. Так, бо дійсно всі, вони всі молоді, більшість із них студенти, але саме це, я думаю, їх відрізняє від всіх інших. Вони, ну, не схожі ні на кого. І на інших студентів. Так, і на інших студентів. До речі, купа з вами, я читала там ваш буклет, купа якихось нових ідей. До речі, дивилась програму, і там вона складається з таких новел. І я так уявила собі, думаю, ну такий прикольний хід такий. До речі, це теж чиясь ідея, ці новели? Ну, музичні новели, сам жанр, я фактично вигадала 12 років чи скільки назад. І тому що вже не вписувалися ми просто в рамки простого концерту або концертної програми. І це в той самий час не якийсь літературно-музичний вечір, тому що там нема так, що переміжовується з віршами або з якоюсь літературою. Тобто це щось таке, як концертне виконання з елементами театралізації. Саме головне, мені просто цікаво, коли концерт має концепцію, коли у концерту є ідея, коли у концерті є динаміка концерту. Тобто я розумію розвиток драматургійний, і це все лише музичною мовою. Ну, ми можемо там підсилити якимось світлом, плащами, не знаю, якимось атрибутикою, але врешті це отут. Це от кожна... До речі, не зважається театральщина, театралізація трошки таку сприйняттю більш глибшому, ні? Наша театралізація, мені здається, допомагає. Мені здається, допомагає. Я переконана, що коли для чого ще й диригент теж потрібний? Для того, щоб об'єднати людей, що грають на сцені, однією ідеєю. Тобто, чим талановитіша людина, яка об'єднує, чим більше репетицій, чим більше він зміг там донести, або чим яскравіший образ, який оця людина дала, тим цікавіше буде слухати слухачеві. І от врешті я завжди за цим і йду, що ми маємо мати ту ідею, надідею, там, що, як хочете називаєте, але це має прочитуватись, і якщо навіть не буквально, то серцем людина обов'язково це відчує. Але ж тут ще справа в концепції. Концепція ж не звузює вона рамки жанру і, наприклад, слухача, рівень слухача, наприклад. Ні? Як ви гадаєте? Якщо говорити про танго сторі, я думаю, кожен слухач, слухач із різним рівнем знайде для себе щось. Бо це, по-перше, музика різна, настрої різні, і знову ж таки оці три музичні новели, вони об'єднані між собою, але кожна про щось різне. І тому мені здається, кожен щось може для себе. А от є такі скептики, як я. Розумієш? От прийшла я на концерт, там танго. Да, Астор П'єцолла, Шостакович, Слідкі, Гальян. Але це ж все ж таки танго. Це ж просто танго. А мені може набриднуть, наприклад? Може, звичайно, набриднути. А ви спробуйте підійти. У нас ще буде 29 травня в Києві. Ми будемо його знову показувати. Я завжди враховую, і таких, як я теж, да? Скептичного слухача. І, в принципі, догоджувати слухачеві немає цілі. Немає. Є ціль розкрити те, що наразі хочеться розкрити. І коли щось робиш щиро, будь-що, ти можеш навіть там каву подавати щиро, да? От коли офіціант подає. Да. Людина попадає в цю щирість і може навіть простити там дещо. Да? І мені здається, що от це саме цінне взагалі, що може бути в мистецтві, це щирість. І, що стосується нашого танго, спеціально так вибудовано, що три ці новели, вони між собою фактично мають такий розвиток, динаміка є, але кожна з них цільна. Тобто,
дивишся, от я сама навіть коли граю, я вже забула, що вже було там два твори перед цим. Тобто ми зробили наскрізний розвиток, і це дуже цікаво, без хлопків навіть. Угу. Тобто, хлопають. Що бувають моменти імпровізації чи ні? Чи просто все ж таки вийдете по нотах? Ми, звичайно, йдемо по нотах, але якісь інтерпретаційні моменти імпровізаційні можуть бути, звичайно ж. І це те, що теж цікаво в нашій професії, що це діалог. І цей діалог може обернутися зовсім по-іншому, навіть в залежності від настрою. Тобто, якщо, не дай Боже, якесь непорозуміння між людьми, на сцені це може навіть бути чути. Професіонали сховають, але я відчую, якщо я з кимось граю. Тобто це граю. Взагалі якийсь новий жанр. Просто це, мені здається, не якась жанр, розмова просто з... Це просто особливість, можливо, моя така особливість, або от людей, з якими я працюю. Мабуть, я не думаю, ми з вами всі розмовляємо виключно про це. А бачите, в прес-релізі написано, що танго сторі – це спроба представити по-своєму, навіть не тільки танго, а й аргентинську культуру. От в чому новизна того, що ви представляєте? Можна я ще раз скажу? Тому що, от Ігор правильно сказав, що ми вибирали твори, ми хотіли відійти від традиційного розуміння танго. Адже танго вже вище, ніж просто танець. Так? Це мова, особлива мова почуттів. І ця мова проникла в різні культури. Вона проникла навіть в радянську культуру. Да? Як може проникнути танго, таке вільне, таке свободне, в тоталітарну систему взагалі? І Шнітке, Альфред Шнітке, такий відомий дисидент, і Шостакович, який тільки ще життя своє боровся. На валізах сидів практично півжиття. Тільки своєю музикою міг висловлюватися, бо він же ж був надзвичайно такою доброю і скромною людиною, він так не міг говорити про те, що робиться. І ось через ці танго, які вже абсолютно іншу барву мають, взагалі забарвлення інше, просто проявляється абсолютно інша сторона життя як такого. І там навіть дуже, я б сказала, що мало вгадується вже танго. Тобто є там ритм, та там деколи, да? А деколи його навіть тобто немає. Глибина ця составляюча залишається, а решта вже... Абсолютно. І крім того, ми якось волею долі, чомусь в радянський блок у нас заліз американський композитор Семюел Барбер. І ось його музика сама підказала. От коли вже ми робили, я ж мушу пояснювати, да, от кожного разу надихати от своїх колег, пояснювати ідею, що би ми хотіли, от цікавлюсь їх думкою. І врешті вийшли на те, що оцей Барбер, він дуже ностальгійний, він такий якийсь, він теж трагічний. Він теж трагічний, його можна грати не трагічно, але він теж має от ту таку складову трагічну, в той самий час там є Голівуд, там є таке свято життя. І в той момент, мені здавалося, от між Шостаковичем і Шнітке, оцей Барбер теж як якийсь сон просто. От якийсь сон і якась, можливо, там, не знаю, от така ностальгія. І він так був гарно встав на то місце, і вже звідти ніхто не міг його прибрати. Тобто ви презентували філармонії, і як відреагували слухачі? Це дуже складний момент, тому що... Справді, да. Це було 22 січня, і якраз за буквально там 200-300 метрів... Так. Від філармонії зовсім горіли інші покришки. Я пам'ятаю цей день дуже гарно, якраз там стояла, і біля філармонії. Це був якраз там, де на Грушевського перші розстріли були, і це був саме той день. І як ви грали тоді? Я вам скажу, коли я виходила в четвертій годині
дня у нас в домі вимкнуло світло, і мама моя сказала, вимкнуло світло на тому моменті, як заходять БТРи на Європейську площу. Куди ви йдете? А я кажу, мої діти вже там в метро чекають. Я йду. І ну от Ігор теж на машині, він, по-моєму, ти ж раніше навіть встиг, я поки так, там перевозив збирали. Їх з метро Поштової наверх, бо з Майдану Незалежності вже ніяк туди йти можна було. І ми буквально до 6-ї години, мабуть, чи до 5-ї, ну, до кінця не знали. Будете грати. Події так стрімко розвивалися, що ну, їхали, але не знали, чи відбудеться концерт. І крім того, коли ми йшли, на нас співчутливо дивилися оркестранти, яких відпустили з роботи, і в той самий момент уніан евакуювали. Це була така натягнута струна. Це був, напевно, найважливіший концерт в моєму житті, тому що мені треба було пояснити моїй артихаті, яка фактично народжувалась в цей день. Чому ми граємо? Чому всі тікають, а ми граємо? Ну і я тоді повторюсь, я сказала, що ви можете йти, ми з Ігорем знайдемо, щоб пограти там, бо ми не можемо йти. І тоді всі сказали, що ні, ми лишаємось, взагалі це не обговорюється, все, Мирослава Богодарівна, ми лишаємося, ми вже прийшли. Але нервували всі дуже сильно. І тоді от єдине, що мені здалося, може бути підтримкою для нас, це те, що чомусь саме в цей день, чомусь саме ми опинилися саме от в цьому епіцентрі. І, можливо, це для нас знак, що ми мусимо добро і гармонію випромінювати саме в цей момент. Тобто ви дали все ж таки посил туди, в космос? Дали? Ну, нам дуже хотілося. Це єдине, що нас підтримувало. Нам теж страшно було. Ми не знали, чим то все скінчиться. Нам теж, звичайно, було страшно. І, ну, мені, може, Ігорю, ні. Ігор все ж таки чоловік. Просто, але я розуміла, що для чого це якась така вже надмісія. Знаєте, от в ті моменти, відчуваєш щось вже більше, ніж просто навчився, просто вийшов грати. Коли вже виходить, і тільки, як не дивно, тільки отакими високопарними словами так. Можеш себе підтримати там. Я впевнена, що от всі герої, які йдуть на бій або приймають рішення якесь, вони тільки цим підтримуються. Тут вже тут якесь рішення от на один момент. І от, ну, то був такий страшний, звичайно, переломний і день, і було дуже, дуже так складно. Але в той самий момент деякі друзі все-таки дійшли до філармонії, тобто людей 50 було. І я вам скажу, просто теж герої. Ваші колеги мене особисто дуже підтримали, бо фактично всі відмовлялися, там і радіо мали записувати, і все, відмовлялися, ми боїмося за техніку. І десь в 5-й годині раптом мені дзвонить журналістка Телес, якою я домовилася, що вони знімуть концерт. Вона каже, Мирося, ми все-таки їдемо. Боже, це була, і я кажу, людей не буде в залі, але, кажу, будуть камери. Ми хоча б от зараз тут будемо працювати на камеру, не просто в повітря. Звичайно, в той момент, я переконана, навіть просто в повітря просто було повітря цінно. Просто в повітря теж було цінно. Було так. Цінно. Але, знаєте, ну то ж діти, і я, ну це якийсь був пройдений шлях. Там півроку ми готувалися. Тобто, хотілося, звичайно, щоб це... Хтось побачив ще потім. Цей проєкт, так, да, живий і надалі. Ну, от така була історія, і мої друзі, які прийшли, сказали, ми прийшли послухати Шостаковича в блокадному Ленінграді. Прекрасно, Боже. Мене так, я обожнюю наших українських людей, це просто щось неймовірне. Але таке питання, перескочимо трошки, тому що ми багато тут зняли програм, і десь через програму, коли я веду розмову з скрипалями, то коли я задаю їм питання,
хто ваш вчитель, чи кого ви обожнюєте як викладача, у нас звучить одне й те саме ім'я. У мене, мабуть, хлопці в житті, які монтують, вже вивчили два імені. Це Мирослав Скорик і Богдар Которович. Тобто просто іншого імені, чим Богдар Которович, не звучить. Я розумію, що це питання тобі 100 разів вже задавали, да? Але все ж таки для слухачів «Укрлайф ТВ». От для тебе батько теж був викладачем? Яким він був для тебе викладачем? Чи він був просто батьком? Просто цікаво. Ну, ось спеціально дійсно для «Укрлайф ТВ», тому що в вашій назві є «Життя», «Лайф». І живе, і життя, так, от, і для мене мій тато теж, він, ну, він живий, і його школа жива через його учнів, його настанови, я їх пам'ятаю, я їх намагаюся, от все, що він казав, передати далі. Я, ну, в мене з ним досить такі різні були періоди життя, тому що був момент, коли ми не жили разом, коли він пішов з сім'ї. І, ви знаєте, все одно, от в останній період, коли з ним дуже багато працювали, це вже останні 8 років, я отримала от все-все-все, що не отримала, скажімо, там, в юнацтві. Тобто, як ти гадаєш, він все-таки встиг мені це дати, передати. І... Ну, я як учениця, мені здається, дуже добра, тому що в той момент, коли він передавав, я трохи капризувала, капризна була як донька, але наразі я все абсолютно запам'ятала, і от воно все живе в мені. Живе в тобі, так? Так що, ну, для мене це особлива людина, і от зараз я вже от можу говорити, тому що раніше, звичайно, було багато болю, що його нема, а зараз... Я думаю, що от якщо на ситуацію дивитися трошки зверху... Так, звісно, зверху. В контексті України, і що людина зробила для України. От ви зараз кажете, от, дійсно, він не належить тільки мені. Він належить, його творчість, він сам, його... То, що він взагалі... Він же вигадник теж був такий, експериментатор. Так, в кого донька, так, звісно. Він дуже цікавий, юморист такий, тобто... І от все це, я думаю, воно на якомусь такому енергетичному рівні, воно все одно тут є. Все ж таки у вас все живе, так. Ігор, ну а ти кого можеш назвати своїм педагогом? Ну, мені взагалі така цікава... Пощастило тобі? Пощастило. Виросла. Цікава річ, що я почав вчитися, поступив до Національної музичної академії, до Грінченка Сергія Степановича. І, але вже через рік почав, тобто з другого курсу консерваторії, вже почав працювати в квартеті, керівником якого є Сергій Степанович. І це було, ну, дуже рідко складно, більше... А ти був відмінник? Чи чому так з другого курсу вже? Ну, мабуть, грав. Краще, ні. Мальчик хороший. Якось так було... Ну, цікаво, були такі моменти, коли якраз в той час, ну, набагато більше ще в філармонії було концертів, гастрольних якихось таких турів. І, тобто, приходилося їздити, грати на одній сцені, як з колегою, а потім повертатися до Києва і йти на спеціальність. І, наприклад, коли два тижні нас не було, і, звичайно, ну, ніколи не було вчити і спеціальність теж. От, але нікого то не мало цікавити. Приїхали на слідуючий день у Сергія Степановича в класі, і я вже заходжу як один з студентів і маю щось грати. Тому, але це такий теж дуже-дуже великий досвід. І він ще до сих пір відбуваються якісь такі моменти, які маєш для себе пізнати і які... Ну, звісно, вчитись потрібно так. До кінця життя. Тобто консерваторію я вже давно закінчив, але ще досі можу вчитися. Це дуже гарно. У квартирі.
Ну, знаєте, мені так хочеться, щоб ще слухачі послухали музики. Розмови то дуже класно, але все ж таки давайте трошки музики. І мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Я дуже вам вдячна за те, що ви знайшли час все ж таки для нас. Да? Я маю надію, що ми обов'язково ще раз зустрінемось з новими проєктами. Запрошуємо всіх слухачів і глядачів на ваші концерти. І всього вам самого-самого найкращого. Да? Дякую. Навзаєм. До побачення. До побачення. До нових зустрічей на Укрлайф ТВ. А зараз трошки музики, як завжди. До побачення.